На ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Випадково вийшла на рейки чи вирішила скоротити собі віку. Цього ранку близько 9-ї години на Слобідській залізничній станції сталася надзвичайна подія. 54-річна одеситка опинилася під електропотягом. За словами машиніста, жінка раптово вийшла на колії перед локомотивом. Хоч він екстрено і загальмував, але вагон протягнув її тіло щонайменше 100 метрів, доки не зупинився. Роботу відновили лише після того, як поліцейські закінчили роботу. У квартирі померлої правоохоронці знайшли передсмертну записку. Наразі відомості з позначкою самогубство внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці викрили двох податкових інспекторів, які систематично вимагали хабарі від підприємців Одещини. Натомість обіцяли безперешкодне видавання довідок про відсутність заборгованості з платежів. Ціна послуги становила від 1,5 до 3 тисяч гривень за довідку. Інспекторів наразі затримали, тривають слідчі дії. Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожуватиме від 5 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Ліфт постійно в ремонті, підвал затоплено каналізаційними водами, у квартирах комахи, а на стінах пліснява. Такі жахливі умови вже декілька років поспіль терплять жителі 9-ї поверхівки на Святослава Ріхтера, 134. Кажуть, представники житлово-комунального сервісу «Черемушки» нічим зарадити не можуть. Переконують людей, що роблять усе можливе, втім проблема нібито в обслуговуючих підприємствах. У ситуації розбиралась Юлія Гуць, їй слово. Нестерпний сморід, затоплений підвал, комарі в квартирах, величезні таргани. І це ще не всі проблеми жителів будинку номер 134 на Святослава Ріхтера. Ліфт 9-ї поверхівки постійно перебуває у стані ремонту. Ба більше, у тепловому лічильнику вже 2 роки не можуть замінити батарейки, через що рахунки за опалення більше, ніж звичайно, а батареї ледве теплі. Ну, основні причини біди цього дому, я все-таки вважаю, що це підвал, так як там постійно знаходиться вода. Вонь неймовірна, вонь на етажах. І бідні люди, які живуть на перших етажах. Я зі своєї сторони, я живу на 4-му етажі. Я можу вам просто сказати, що 3 роки назад був зроблений ремонт, вся квартира повністю цвіла. Це від сирості ось так у мене. І ось тут воно все сирое. Це я скрепками закріпила, бачиш? Посмотри. Все, і вона як відвалюється. І тут воно все влажне було. Жителі раз у раз звертаються до співробітників комунального підприємства ЖКС «Черемушки». Кажуть, через затоплений підвал страждає щитова. Світло в будинку то є, то нема. Побутові прилади згорають. З підвалу постійно викачують воду, але це не вирішує проблему. В початку отопительного сезону у нас пройшла така біда. У нас були украдені 5 кранів із каналізації. На що нам відповіли, що ми зобов'язані зібрати своїми силами суму 15 тисяч гривень і встановити, ну, тобто, чоловік з їхньої компанії це обов'язково встановить. Де гарантія, якщо там відкрито доступ є к підвалу? Де гарантія того, що це в наступному отопительному сезоні цього не буде? Ми вирішили звернутися до другої сторони цієї ситуації – комунального підприємства ЖКС «Черемушки». Там про проблеми будинку знають і кажуть, що роблять все від них залежне. Але є проблеми, про які від нас почули вперше. Пояснюють, жителі до них не зверталися. Сейчас проблема, там залом где-то между колодцами, и она периодически забивается. Мы производили откачку, промывку своей линии, направлено письмо еще в ноябре месяце в горканализацию, в Инфоксводоканал, по замене оставшегося участка. То есть то, что зависело от вас... Мы все сделали, да. Теперь дело за Инфоксводоканал. Ми зв'язались з представниками Інфоксводоканалу та розповіли про проблему. Наразі вони розбираються у ситуації. Що стосується нашестя комах на Святослава Ріхтера 134, то вже наступного тижня комунальники планують провести дезінсекцію. А от із ліфтом питання відкрите. У списках модернізації його немає, адже у 2008 році у цьому будинку замінили підіймач. Тож, як зазначають,
сповіщають комунальники, подальша його доля залежатиме від належної експлуатації. На цьому відповідальність ЖКСу закінчується. Юлія Гуць, Євген Ячменцев, 7 канал. Перевірка документів та тимчасове обмеження пересування. Служба безпеки України розпочинає контрдиверсійні навчання на Одещині. Про це повідомляють на офіційних сторінках відомства у соцмережах. Спецпризначенці переконують, навчання пройдуть у максимально наближених до реальності умовах. Звичайно ж, із застосуванням відповідної техніки та озброєння. Громадян просять залишатися пильними та носити при собі документи, що посвідчують особу. А ще з розумінням поставитися до незручностей. На певних ділянках можуть тимчасово обмежувати рух транспорту та пішоходів. Навчання триватимуть до кінця місяця. Якщо ж у вас є достовірні дані про можливу загрозу нацбезпеці України, телефонуйте за номером 048 725 33 23. 6 710 000 гривень виділили для ремонту приміщень, де розміститься штаб територіальної оборони в Одесі. Відповідне рішення погодили на позачерговій сесії Одеської міської ради. Визначились також із місцем розташування штабу – вулиця Канатна, 33 та 35. Раніше там був військкомат та штаб самооборони. У нас уже давно сформированы какие-то такие неофициальные, достаточно радикальные силы. И то, что это нужно было упорядочить, на мой взгляд, это однозначно, для того, чтобы не перегибать палку. Потому что то, что происходило последнее время не только в Одессе, а в нашей стране, оно порой выходит за грань. Нагадаю, на минулій сесії для потреб територіальної оборони з місцевого бюджету виділили більш ніж 20 мільйонів гривень. Сьогоднішні 7 – це частина цієї суми. У день пам'яті воїнів-інтернаціоналістів одесити поклали квіти до меморіалу воїнів-земляків у парку Шевченка. Все, аби вшанувати загиблих у війні в Афганістані та в інших гарячих точках. Захід відвідали ветерани різних воєнних конфліктів. Саме ж покладання квітів супроводжував національний гімн та збройний залп. Наше присутствие, те, що ми зараз робимо, ми показуємо і хочемо показати і жителям Одеси, і Україні, і всім жителям України, о том, що ми сильні, ми єдині, ми прийшли, ми пам'ятаємо. На різних широтах і меридіанах гибли ребята. В чужих странах. Куда только Родина не посылала нас, чтобы исполнить свой долг, выполняя приказ. Нагадаю, саме 15 лютого 1989 року завершилося виведення радянських військ з Афганістану. Сам збройний конфлікт тривав майже десятиліття. За цей час загинуло більш ніж 14 тисяч військовослужбовців та щонайменше 200 тисяч афганців, військових та цивільних. 3315 нових випадків COVID-19 зафіксували на Одещині за останню добу. Це у два рази більше, ніж за попередню. Серед нових інфікованих – 177 дітей та 19 медпрацівників. Наразі наша область посідає друге місце в країні після Києва, де підтвердили коронавірус у понад 4,5 тисяч осіб. Загалом в Україні виявили майже 30 тисяч нових випадків. 305 українців померли від ускладнень хвороби, з них 12 в Одеській області. Від учора в нашій країні вакцинували проти COVID-19 майже 60 тисяч людей. І такі новини маємо на цю годину. Для вас оновлення дивіться вже о 18:00.